На цьому місці наші військові накрили москалів. Тут їхня техніка стояла. Гарно відпрацювали хаймарсами по рашистам. Лишились тільки груди металу. Тут їхні стояли автомобілі з БК. Були цистерни. Ось КАМАЗи. І нема москалів. Нема нічого. Хто до нас з мечем прийде, той від меча і загине. Ось димовухи погоріли. Були в них димові шашки на цих КАМАЗах. Куча мебелі розкладної, стульчики стоять. От мебель розкладна, вони накрали, бачите, друзі? Там внутрі провода згорівши, медні, зелені залишилися. Ось так вони грузили КАМАЗи, готувалися до виїзду, але в них нічого не вийшло. І щоб ви розуміли, коли йде таке попадання, то не залишається навіть костей. Все згорає. Це повністю вигорає. Ось що лишається.